Доброго ранку, любі учні! Сьогодні у нас з вами урок української мови. І проведу його я, ваша вчителька Лілія Володимирівна. Тема нашого уроку – звуки і букви. В першому класі ми дуже докладно вивчали звуки і вчилися позначати їх буквами. А сьогодні я вам поясню щось новеньке. Справа в тому, що від народження маленька дитина видає якісь звуки. Ці звуки, в першу чергу, немовні. Їх не можна розпізнати, не можна виділити із них слова. Дитинка може плакати, може кричати, може агукати, але ці слова не зрозумілі іншим. Коли вона підростає, дорослішає, в неї починає формуватися мовлення. І тоді слова стають зрозумілими. Так от ми з вами спочатку вивчали звуки, потім вивчали букви. Тобто знаємо позначення звука певними буквами. А сьогодні я вас познайомлю з абеткою. Абетка – це такий будиночок, де живуть букви. Вони мають кожен свою квартирку, кожен свій будиночок. Пропоную вам загадку. Загадка носить назву акровірш. Я в кінці поясню, що таке акровірш, а зараз послухайте загадку. З неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знати її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. Думаю, що всі здогадалися, про що йде мова. А відгадку побачили з перших літер, які виділені червоним кольором. Відгадка до цієї загадки – абетка. А акровірш – це такий вірш-загадка, в якому перші літери утворюють відгадку. Слова близькі за значенням до слова абетка. Що ж таке абетка? Я думаю, що ви чули різні слова, і вам знайомі слова азбука і алфавіт. Це теж родичі нашої абетки. Зараз пропоную вам відкрити робочі зошити, сісти рівненько, звернути увагу на свою поставу, покласти зошити під нахилом, правильно взяти ручку в руки і записати сьогоднішнє число. На наступному рядочку прописуємо букви та буквосполучення. Слідуючий рядочок будуть займати слова абетка, азбука, алфавіт, щоб ви їх не забули. І сьогодні ми запишемо речення «Ми вивчаємо українську абетку». Натисніть паузу і виконайте це завдання. Гадаю, що вам цікаво, як утворилися ці слова. Слово «алфавіт» складається із букв грецьких альфа і бета, або віта ще вона називалася. Частинка слова альфа і віта утворили алфавіт. Слово азбука складається із двох букв слав'янського алфавіту і називаються аз і буки. І слово абетка, воно складається із букв А і Б. Що ж таке абетка? Абетка – це сталий порядок розташування всіх літер певної мови. В англійській мові є своя абетка, в російській своя, а у нас з вами українська абетка. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що це сталий порядок, тобто певний порядок розташування букв.
Так як ми з вами вчили в математиці, що натуральний ряд чисел – це певний порядок, не може число 1 стояти після числа 12, так само і буква Б не може стояти перед буквою А. У кожної букви є своє місце, свій порядок. Сьогодні ми з вами маємо потренуватися називати букви. Це, мабуть, найскладніше. Ви знаєте звуки, як вони звучать, а букви мають своє ім'я. Його треба запам'ятати. Я буду називати букву і робити паузу, а ви за мною повторювати назву цієї букви. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Ї, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю і Я. А зараз ми з вами потренуємося в називанні букв української абетки. Подивіться, будь ласка, в абетку і знайдіть назви букв української абетки, які закінчуються на звук А. Це букви А, К, Х, Ш і Щ. Назвіть букви української абетки, що закінчуються на звук Е. Це букви Б, В, Г, Д, Ж, З, П, Т. Назвіть букви української абетки, що починаються на звук Е. С, Р, Ф. В наступному завданні нам треба розташувати слова в алфавітному порядку. Але спочатку запитаю вас, що ж таке порядок? Впевнена, що багато з вас це слово чули. Також впевнена, що батьки до вас звертаються з проханням зробити певний порядок на полиці, в іграшках, на робочому столі або в портфелі. Порядок – це такий лад, при якому вам дуже швидко і зручно можна знайти будь-яку річ. Що ж таке алфавітний порядок? Алфавітний порядок – це порядок, при якому всі предмети, речі, люди записані в алфавітному порядку. Зрозуміло, що речі в шафі скласти за алфавітом неможливо. Неможливо також скласти іграшки за алфавітом. А от учнів класу легко записати в алфавітному порядку до класного журналу, з тим, щоб потім дуже швидко можна було відшукати інформацію, яка потрібна вчителеві, дуже швидко. Також алфавітний порядок потрібен бібліотекареві. Коли учень приходить у бібліотеку отримати нову книжку, бібліотекар має спочатку знайти книжку, а потім зробити відмітку у формулярі, кому і коли він видав цю книжку. А для цього треба дуже швидко відшукати книжку, а вона стоїть на поличці в алфавітному порядку. І так само формуляр учня знаходиться в алфавітному порядку. І бібліотекар виконує свою роботу дуже швидко, завдяки алфавітному порядку. Сподіваюсь, що ви зрозуміли і зробили висновок, що коли речі знаходяться в порядку, в
певному ладі, то ви не витрачаєте зайвий час на пошуки речей. Зараз повертаємось до нашого завдання. Я прочитаю слова, і ми з вами почнемо їх розташовувати за алфавітом. Мова, апельсин, школа, учні, земля, країна, вулиця, дім, матуся. Для того, щоб правильно розташувати слова, нам потрібно взяти до ручок абетку. Покладіть її перед собою. Подивіться, яка перша буква в алфавіті, і відшукайте слово, яке починається на букву А. Правильно, в нашому завданні це слово апельсин. Пишемо його на новому рядочку з абзацу. Апельсин. Після написання слова ставимо кому. Дивимось наш алфавіт. Друге слово з алфавіту має бути на букву Б. Продивіться уважно слова, і ви побачите, що слова на букву Б немає, тому ми його пропускаємо і шукаємо слово на букву В. Сподіваюся, що відшукали слово вулиця. Пишемо його після слова апельсин з маленької літери. Після написання слова вулиця ставимо кому. Шукаємо наступне слово. Після слова вулиця наступне слово має бути на букву Г. Але таких слів в нашому завданні немає. Шукаємо слово на букву Г. Але і такого слова немає. Тоді наступна буква буде Д. І у нас з вами є слово дім. Пишемо слово дім після слова вулиця. Далі продивляємось букви за алфавітом і шукаємо слова на певну букву, яка йде після букви Д. Ви знайшли наступне слово земля. Запишіть його. Після букви З знаходимо слово, яке є в нашому завданні, і це слово країна. Ставимо кому і зупиняємось. Сподіваюсь, що всі знайшли пасточку. В нашому завданні є слово мова і є слово матуся. Слово мова записано раніше, ніж слово матуся. А от як нам записати за алфавітом, треба з'ясувати. Сподіваюсь, що ви додумались до того, як правильно вчинити. Якщо у вас слова починаються на одну й ту саму букву, то ви порівнюєте не перші літери, а порівнюєте другі. В слові матуся друга буква А. І вона стоїть ближче до початку алфавіту, ніж буква О. Тому її черга настане раніше. Після слова країна записуємо слово матуся, ставимо кому і пишемо слово мова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевірте себе. На екрані записані слова в алфавітному порядку. Я буду їх читати, а ви дивитесь в зошит і перевіряєте. Апельсин, вулиця, дім, земля, країна, матуся, мова, учні, школа. Сподіваюсь, що ви легко впорались із цим завданням. Для перевірки знань з теми я підготувала тест. На новому рядочку посередині пишемо заголовок «Тест». Крапочку в кінці не ставимо. В тесті буде 4 питання. 2 перші відповіді ви запишете в перший стовпчик, 2 другі запишете в другий стовпчик. В перший стовпчик пишемо номера 1 та 2, в другий стовпчик номери 3 та 4. Перше питання.
Що виникло раніше? Звук чи буква? Цифра 1. Під буквою А – звук, під буквою Б – буква. Виберіть правильну відповідь і запишіть її за допомогою букви. Цифра 2. Скільки в українській мові голосних звуків? А – 10, Б – 6. Оберіть правильну букву і запишіть її за допомогою букв А або Б. Скільки букв в українській абетці? А – 28, Б – 33. Оберіть стільки букв. Біля цифри 3 у вас має бути записана буква А або Б. І четверте питання. Яка буква не позначає звука? Буква А – відповідь є. Буква Б – м'який знак. Дякую вам за співпрацю. Відпочивайте. На все добре.